Добрий день, ми з України. Якщо ви тут мешкаєте, в цьому місті більш ніж 6 місяців, то ви, мабуть, отримали таке запрошення. Запрошення на вибори місцевої консультаційної мігрантської ради. Приходьте, вибирайте, обирайте своїх кандидатів, які будуть захищати ваші інтереси. 19 березня ми обираємо кандидатів, ми навчаємося європейській демократії. Це для нас дуже-дуже важливо.